Цьому в Україні на інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. У Львові можуть оголосити локдаун через зростання кількості захворювань. Планують обмежити масові заходи, перевести навчальні заклади на дистанційний режим та припинити планові операції в лікарнях, що приймають хворих на ковід. Остаточне рішення ухвалять завтра. Показникам помаранчевої карантинної зони відповідають уже 11 областей України. Рівень захворюваності на ковід дедалі зростає. За попередню добу понад 12,5 тисяч нових інфікувань. Від ускладнень померли 320 людей, ушпиталили майже 4 тисячі хворих. До червоної карантинної зони вже цього тижня можуть потрапити Харківщина, Запоріжжя і Херсонщина. Про це заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Відповідно, кінотеатри, кафе, ресторани, спортзали, театри та інші громадські заклади зможуть працювати лише, якщо їхні співробітники та відвідувачі 100% вакциновані. А перевіряти на наявність ковід-сертифікатів мають право не тільки підприємці, а й поліція. Такі ж вимоги і до освітніх закладів. В червоній зоні карантину освітні заклади будуть працювати офлайн, тобто очно, лише якщо колектив буде мати 100% повністю вакцинованих працівників. Відповідно, садочки і перші четверті класи продовжать працювати в звичайному очному форматі, так само, як і спеціалізовані заклади, але безумовно, там потреба буде, щоб колектив був на 100% вакцинований, аби убезпечити дітей від зараження і важких випадків. Як дотримуються карантинних заходів у Запоріжжі, яке вже на порозі червоної карантинної зони, перевірили наші кореспонденти. Щоденне зростання кількості інфікованих змушує фахівців Держпродспоживслужби посилити контроль за дотриманням у місті карантинних вимог. Вони вирушають у рейд і починають перевірки із закладів швидкого харчування. Порушення помічають уже з порогу. І контролюйте, будь ласка, наявність ваших працівників на робочому місці маски обов'язково на даний час. І, будь ласка, заповнювання журналів температурного скринінгу. Усі порушення типові – недотримання маскового режиму, дистанції тощо. Штраф від 100 до 400 гривень. І це не надто лякає. Повинно бути не скільки сума штрафу, а скільки свідомість кожної людини. Тобто це, перш за все, здоров'я працівників закладів та відвідувачів, які заходять до цих закладів. Та законослухняності, кажуть комерсанти, бракує не лише їм. Всі люди адекватно реагують на прохання вдягнути маску. Навіть декілька разів і охорону викликали, тому що дуже яро відстоювали позиції, що немає ніякого коронавірусу, це все заговор. Утім, медики іншої думки. Превалирує штам Дельта, і причому цей процент, він достатньо високий, він достигає 98%. От саме з цим, з агресивністю цього штаму, ми зв'язуємо те, що обострення епідситуації наступило раніше предполагаємого строку. Та маски спущені навіть у тих, хто годинами сидить з температурою в черзі до сімейного лікаря. Жену я привез, вместе з женою, жена плохо себе чувствує. А про дотримання маскового режиму в транспорті годі й говорити. Зараз у нас і в автобусі, і в магазинах ніхто не носить маски, немає ніяких абсолютно передостеріг у людей, вони вже нічого не бояться. Схоже, невтішна статистика наразі лякає тільки лікарів. Ісходячи з того, що ми бачимо, да, вакциновані люди теж можуть заболіти. Но, по крайней мере, нет у нас ни одного пациента в реанимации вакцинированного. Тож медики закликають вакцинуватися, адже на сьогодні це єдиний дієвий захист від коронавірусу та його наслідків. Артем Антоненко, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини телеканал Інтер, Запоріжжя. У світі напередодні виявили понад 400 тисяч заражень ковідом. Близько 7,5 тисяч людей померло. Серед країн з найбільшим денним приростом – США, Велика Британія і Туреччина. Остання зафіксувала напередодні майже 30 тисяч недужих. Рекордний показник з минулої весни. ВОЗ заявили смертей і ушпиталень внаслідок ковіду найбільше серед нещеплених. Компанія-виробник антиковідної вакцини Pfizer планує щепити ціле місто у Бразилії. У Толедо з населенням 140 тисяч людей вакцинують усіх жителів віком від 12 років. Представники фірми-виробника зазначають, хочуть дослідити особливості поведінки і темпи поширення вірусу після імунізації усього населення.
На Донбасі минулої доби зафіксовано дві ворожі атаки. Зі станкових протитанкових гранатометів ворог обстріляв наші позиції біля селища Нью-Йорк, а поблизу Новолуганського цілив зі стрілецької зброї. Втрат серед наших армійців немає. Масштабна пожежа на Харківщині. Зайнялася трава у місті Балаклія. Вогнеборці майже 6 годин намагалися загасити полум'я. До них доєдналися військові. Полум'я встигло охопити 4,5 гектари. Загрожувало житловим будинкам, але пожежу вдалося вчасно локалізувати. Серед імовірних причин називають підпал трави і сухостою. Проти паліїв трави Держекоінспекція влаштувала рейд. Чи багато порушників спіймали? Який штраф їм загрожує, розкаже Даніїл Снісар. Великий вогонь, який торік охопив Чорнобильську зону, знищив сотні гектарів лісу, завдав збитків державі на десятки мільйонів гривень. Як згодом з'ясували правоохоронці, причиною могло стати випадкове багаття, яке за традицією палять селяни, прибираючи власні городи. Відтоді палити сухостій в Україні заборонили, а штрафи за це відчутно збільшили. Раніше за спалювання ось такого багаття на власному городі треба було викласти 170 гривень штрафу. Зараз власнику угіддя треба заплатити вже від 3 тисяч гривень. Та чи лякають штрафи людей і чи перестали вони розводити багаття у своїх дворах? Разом із Державною екологічною інспекцією ми йдемо у рейд по селах навколо столиці. На першого порушника ми натрапили у селі Крушинка. Олександр якраз наводив лад на присадибній ділянці, а усі бур'яни вирішив спалити. Інспектори складають на чоловіка протокол. Зі штрафом Олександр не погоджується. Каже, що немає грошей на вивезення сміття. Ну, вважайте, 1000 гривень там машина грузова. Хто її буде складати? Чи заплати ще. А машина тут не одна виходить. Компостні ями розповідають, там робити. Це не вихід. Рухаємося далі по одеській трасі і помічаємо чергових порушників. Двоє чоловіків розпалили вогнище на узбіччі дороги. Ми приїхали по гриби. Сказали, тут гриби. Я проходили гаманю, розведемо костюм. Хотіли кусок м'яса зжарити. Пікнік у лісі теж поза законом, пояснюють в інспекції. Смажити шашлики можна лише на спеціально відведених для цього ділянках. Або ж маючи хоча б мангал, який унеможливить поширення вогню. Наші превентивні дії органів Національної поліції, Державної екологічної інспекції, органів ДСНС, надзвичайників саме мають бути спрямовані на те, щоб такого не допустити. Друга складова – це екологічна складова, яку я вже казав, це пошкодження екосистеми і це ризики для нашого з вами здоров'я. За останні 9 місяців притягнули до відповідальності близько 400 адмінпорушників, які сплатили загалом майже 1 мільйон гривень штрафів. Даніїл Снісар, Василь Синісин, телеканал «Інтер». У НАТО вирішили вислати 8 співробітників місії РФ у Брюсселі через введення Москвою ворожої діяльності, а саму місію скоротили вдвічі – до 10 посад. В Альянсі заявили, що ці люди були неоголошеними офіцерами російської розвідки. І додали, політика НАТО щодо РФ залишається послідовною відповідно до агресивних дій з боку Росії. Водночас у Брюсселі наголосили – залишаються відкритими до конструктивного діалогу із Москвою. Злива накрила вулиці Лондона, затопило будівлі, автошляхи і декілька ліній метро. Впродовж однієї години випало 26 міліметрів опадів. У деяких районах рух транспорту ускладнився, а подекуди був повністю заблокований. На вулицях виникли затори. Люди не постраждали. Двох китів врятували на узбережжі Атлантичного океану в Аргентині. Їх викинуло на берег. На допомогу прийшли понад 30 людей. Самотужки зрушити з місця китів до 10 метрів завдовжки і до 8 тонн завважки рятувальникам не вдалося. Через це під тіла тварин просунули троси, які згодом прикріпили до екскаватора. Так, за допомогою техніки, ссавців таки повернули до океану. І поки що це все. Наступний випуск вийде о 8:00, тоді побачимося. До зустрічі.